Православні та греко-католики сьогодні відзначають одне з найбільших свят – Преображення Господня. Це свято гарно описує апостол Петро. Розповідає в другому посланні про те, що я розумію, каже, що настане той час, що мене так само тілесно буде забрано з цього світу. Але я хочу, щоб ви знали, розповідає він про Ісуса Христа, що це ніякі не байки, а правдивий Бог, який показав свою славу учням, щоб вони, побачивши його, вірували ще більше і більше. Ісус, як би казати, наговорив їм, запретив їм, щоб вони до Воскресіння це не розповідали про це свято. Воно, певно, розвинулося пізніше, не так, як Воскресіння, але дуже величність є то, що його поєднання людського образу і Божої слави тут на землі. Головний сенс Преображення Ісуса Христа перед учнями полягав у тому, щоб вони розповіли про це по всьому світу і зробили послідовників Месії справжніми учнями, засвідчивши такими ж чудесами і знаменами у Господі, в якого самі вірили і якого бачили у славі. У це свято за древнім звичаєм відбувається освячення перших плодів – злаків, винограду чи яблук. Тому в народі цей день називають другим або яблучним спасом. Воно є дуже важливе тим, що бачите, всі ми звикли до того, того стану дару подяки. Подяки Господу Богу за ті дари, які Він нам дає тут на землі. Овочі, фрукти. Кожен раз є щось прохання від Нього і подяка за те, що Він нам надарував ці всі дари такі прекрасні, неземські. Крім яблук, у цей день на церковну службу приносять і інші плоди врожаю – горох, картоплю, огірки тощо. Спочатку на службу йдемо, молимося, подякуємо за все і посвятимо наші овочі. Не наші, а то, що подаровано нам на цей. Ми принесли груші, ми принесли абрикоси, принесли виноград, принесли яблука. Відзначаємо. Дуже добре, і в сім'ї добре відзначаємо. У нас в родині дуже багато традицій. Одна із них – священня фрукту. Ми це дуже поважаємо, учимо своїх дітей. Яблука, виноград, груші, мед і мармур. А за народними повір'ями, цього дня примічали погоду. Якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою. Якщо дощовий, то мокрою. Також предки примітили, яка погода не спаса, такою буде і покрова 14 жовтня.